Шановні друзі, на YouTube-каналі Білозерська незабаром з'явиться відеоінтерв'ю з Валерієм Вороновим, позивний Вольф, одним із засновників УНАУНСО, ветераном двох локальних війн-90-х, першим начальником штабу дук правий сектор та головою управління спеціальних операцій Української добровольчої армії, нині розвідником у 503 му окремому батальйоні морської піхоти. Це людина, яка готувала бійців для цієї війни, починаючи з 2005 року, і до нині залишається на фронті. Питання, на які ви б хотіли почути відповіді Вольфа, можна залишати в коментарях до цього ролику.